Ідея розмалювати бруківку в центрі міста виникла у активістів Волі. І хоча це не щось нове, бо орнаменти в національній тематиці на бруківці можна побачити по всій Україні. Композиція вийшла досить цікавою та креативною, вважають надвірнянці. І оскільки в нас в вересні буде відбуватися міжнародний гуцульський фестиваль, а тут на цьому місці будуть проходити виставки народних майстрів, продаж, майстер-класи, я думаю, що цей візерунок доповнить і додасть особливого колориту самому заходу. Ми б хотіли якусь внести і свою лепту, щоб прикрасити місто і зробити, додати йому святкового вбрання. Я думаю, що вже якийсь настрій, оця частина бруківки, вже якийсь гуцульський святковий настрій несе. Орнамент получився дуже хороший, свіжий, енергійний, що підкреслює нашу гуцульську ідею, патріотизм. І ми надіємося, що у подальшому люди небайдужі надвірнянці долучаться до цієї акції. Ми також збираємо кошти на фарби, які ми плануємо розмалювати всю 100-метрівку. Організатори акції, серед яких і директор Надвірнянської дитячої художньої школи Жанна Бондаренко, намагалися підібрати малюнок, який ідеально доповнюватиме бруківку головної площі, яка викладена у формі орнаменту. На старій бруківці вже були видані певні якісь геометричні фігури, і ми, подивившись на ці геометричні фігури, так склалася нам композиція гердана. А оскільки гердан є елемент традиційного українського вбрання, ми цей гердан заповнили нашими традиційними орнаментами, але не тільки вишивки, а фактично всіх видів мистецтва. Тут присутня і писанка, і ткацтво, і кераміка, тобто переважають в композиції ромби, а ромб є символом плодючості, тобто повністю вся композиція наповнена семантичними давніми знаками. До організаторів акції приєднались десятки надвірнянців, кожен бажаючий мав нагоду взяти в руки пензля і внести свою лепту до патріотичного малюнка. Особливо така ініціатива тішить місцевих дітлахів. Це перша фестивальна ластівка, яка милує око, вважають надвірнянці. Я йду по місту, вийшла з своєї рідної ратуші, дивлюся, то щось несамовіте, каже поляк. Ви розумієте, це така краса, я ні у жодному місті я такого не бачила, ні на одному фестивалю. Якщо надвірна покаже таку файну рекламу і такий буде, я би сказала, зазив, то це вже життєстверджуюча така перша ластівочка фестивальна. Це ота робота, яка зразу дає позитив величезний.